Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. В описі до відео та коментарях посилання на наш новий проект. Підтримайте! Лана Зеркаль заявила, що у питанні «Північного потоку-2» Україні слід виходити від позиції «нам всі винні». Влада повинна пропонувати власні бачення вирішення проблем. Коли українська влада говорить, що нам повинні вирішити питання, то ставить себе в позицію дітей. Про це екс-радниця голови правління «Нафтогазу» заявила у спільному інтерв'ю з колишнім заступником міністра енергетики Ігорем Діденком. «Нам потрібно стати дорослими і запропонувати якесь своє бачення того, як забезпечити те, щоб наша газотранспортна система працювала. Є цей «Північний потік-2», немає його, це повинно перестати бути постійною загрозою», – наголосила політикиня. Також безпосередні учасники газових переговорів 2014 року із Росією з боку України спростували низку тверджень, котрі пролунали в оприлюднених «Бігус.Інфо» плівках Медведчука. Петро Порошенко тоді поставив завдання обговорити можливість повернення наших активів у Криму. Олена Зеркаль підкреслила, що після прибуття до Москви вони неочікувано зустріли там Медведчука. «Ми приїжджаємо в Москву, а саме в Білий дім, до пана Козака, заступника голови уряду РФ Дмитра Козака. Входимо в його великий кабінет і бачимо там особу, яку для нас було несподівано там побачити, власне, Медведчука. У цей момент Андрій Володимирович запитує мене, ви знали, що він тут буде? Я кажу, ні, а ви? Я не знав, зазначила Зеркаль. Медведчук сидів з нашого боку, але офіційно в складі делегації були тільки я і Андрій Коболєв, додала Зеркаль. За словами Зеркаль, результатом тих переговорів було те, що через два тижні захоплена частина Херсонської області, район Арабатської стрілки, була звільнена. Росіяни самі відвели війська в окупований Крим. Зеркаль зазначила, що зафіксовані на плівках «Бігус.Інфо» заяви, швидше за все, є маніпуляцією з боку Медведчука. Йдеться про 25 і 29 жовтня. Тоді у нас вже була сформована позиція, і ми її відпрацьовували. 25 жовтня ми, учасники переговорів, розсталися досить холодно і швидко роз'їхалися. У мене склалося враження, прослухавши плівки, що це, скоріше, маніпуляція з боку Медведчука. Тому що тоді вже було абсолютно зрозуміло, про що ми вели мову, які документи обговорювали, заявила Зеркаль. Учасникам інтерв'ю було поставлене запитання, чи припускають вони, що в ході газових переговорів Петро Порошенко на щось уповноважував Медведчука. У відповідь Олена Зеркаль наголосила, що в неї не було ніколи, ні тоді, ні зараз такого відчуття. Олена Зеркаль заявила, що Медведчук і росіяни загалом тоді не розуміли, який протокол було підписано. Тим самим вона прокоментувала заяву «Бігус.Інфо», що Медведчук і росіяни сміялися з того, що Україна погодилася на гарантії, які їй, по суті, нічого не гарантували. Переслухавши повну версію плівок Медведчука, можу сказати, що на той момент ні росіяни, ні Медведчук взагалі не зрозуміли, який протокол ми підписали. Не зрозуміли, що це і є міжурядовий обов'язковий документ. Медведчук прокоментував його як двосторонній документ між нами і європейцями. Для росіян це була ситуація, яка начебто не програш, але і не виграш. І подавалася вона так, ніби ми в черговий раз нічого не добилися, а ми добилися всього, чого хотіли, наголосила вона. Зеркаль також запевнила, що в українській делегації на переговорах був люфт можливостей, тобто вона мала свободу в прийнятті рішень. У нас був люфт, і ми його весь час використовували. Я говорила про те, що ми збивали двосторонню угоду. Це якраз і був наш люфт, наше рішення. Нам ніхто не вказував, що ми повинні або не повинні його підписати. У нас було написано в техзавданні, що ми повинні домогтися закріплення гарантії і певних параметрів. І виходячи з цього, ми вирішували, як це краще зробити, якими інструментами, заявила Зеркаль. До зустрічі! Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. В описі до відео та коментарях посилання на наш новий проект. Тримайте!